Черговий прикрий випадок, який трапився 8 травня, змушує нас звернутися до всіх мешканців міста, більш уважніше відноситись до дозвілля своїх дітей. Що хочу повідомити, те, що лише протягом тільки останнього місяця, значить, у нас по місту Переяславу на об'єктах незавершеного будівництва трапились такі випадки, як це було 20 числа на недобудові музею, яка знаходиться за пожежною частиною, двоє підлітків впали в підвал. В результаті один зламав ногу, другий отримав відкритий перелом нижніх кінцівок. 29 числа також чоловік впав на тому ж об'єкті будівництва, також упав у підвал, зламав ногу. І вчора на недобудові заводу «Течмаш» з 9 на 7 поверх впала дівчина 16 років. Також отримала закритий перелом тазу. Що хочеться сказати, що ні один працівник ДСНС, ні один працівник Національної поліції не зможе так довести інформацію до своїх дітей, так як це можуть зробити їхні батьки. Тому насамперед, будь ласка, проводьте своїми дітьми бесіди, що немає чому лазити по цим об'єктам незавершеного будівництва. Враховуючи також те, що зараз із зони бойових дій, значить, привезено значна кількість вибухонебезпечних речовин, предметів, зброї, ну і тому подібне. Тому, будь ласка, шановні батьки, звертайте, проводьте щоденно бесіди, коли ваша дитина йде кудись відпочивати з групою підлітків, будь ласка, кожен день, кожну хвилину проводьте цю роботу. Нагадуйте, що життя в них одне єдине, здоров'я в нас також усіх, ми всіх одне єдине. І я думаю, що кожен батько і мати повинні розуміти, якої дитина прийде після відпочинку. Знову ж таки, наголошую, на вживанні наркотичних, психотропних речовин, тому що, чому діти туди йдуть? Тому що або від скуки, або від того, що нема куди себе подіти. Тому необхідно просто своїх дітей направляти в правильне русло їхньої поведінки, їхнього дозвілля.